Історія на мільйон. Один чоловік часто нарікав на Бога. Чому, Господи, ти дав мені так мало дарів? Я не вмію гарно говорити, не вмію гарно співати, малювати, грати на музичних інструментах, не вмію навіть молитися. Чим можу, Господи, послужити тобі? Одного разу сниться йому сон. Він у великому залі, де багато людей. Вони зібралися, щоб намалювати величезний образ Ісуса. Кожен з них підходив до столу і отримував від керівника проекту чистий аркуш паперу та інструкцію, що він повинен намалювати на ньому. Багато людей вже працювали. Хтось малював чудовий барвистий візерунок, хтось прекрасний орнамент з золотом. Підійшов тій чоловік зі своїм завданням. Але коли побачив, що йому потрібно було намалювати лише чорний кружечок на блакитному фоні, розгнівався і не хотів цього робити. «Шановний», – сказав до нього керівник проекту, – «ви повинні виконати свою роботу, тому що без вашого малюнку образ Ісуса, який ми хочемо скласти, буде незакінчений». «Цього ніхто не помітить. Це не візерунок і не золотий орнамент». «Так, це лише чорний кружечок на блакитному фоні. Але коли ми складемо образ Ісуса, він буде зіницею його ока. Кожного дня з любов'ю робімо малі незначні речі на славу Божу, а Божа любов перемінить їх у велику справу».